Вітаю всіх глядачів програми «Ранок з ТВ5». З вами я, її ведуча Анна Радько. І з задоволенням нагадую, що сьогодні 1 жовтня. Перший день другого місяця осені, хоча ми всі так і не зрозуміли, як минув перший. І нагадую, що протягом наступних 2 годин я буду разом з вами. А також ще раз маю нагадати, що генеральний партнер нашої програми – клініка Святого Миколая. Медичний заклад для сучасних людей, які цінують свій час, комфорт та здоров'я. Клініка Святого Миколая. Медицина, що творить дива. І, як завжди у цій годині, про аварії, які сталися за минулу добу. У моторошному ДТП під Запоріжжям загинули 2 пенсіонерки. Дорогою до Одеси рейсовий автобус з 40 пасажирів влетів у вантажівку. У Києві п'яний дрифтер не впорався із керуванням, протаранив 3 авто та збив 2 людей. І це шкода, але ще не все. У Полтавській області в ДТП потрапили 4 автомобілі. 1 людина загинула і ще 1 в лікарні. Деталі цих моторошних аварій далі в нашому огляді ДТП. У моторошному ДТП під Запоріжжям загинули 2 пенсіонерки. Один з автомобілів не підлягає ремонту. Про страшну аварію повідомляють у місцевому управлінні поліції. ДТП сталося у суботу 28 вересня на трасі Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. За попередню інформацію, 24-річний водій «Фіату» виїхав на смугу зустрічного руху та влетів у автомобіль ВАЗ-2102. У результаті аварії пасажирки ВАЗу, 2 пенсіонерки, загинули на місці. До лікарні з тілесними ушкодженнями госпіталізували водія цього легковика та 10-річну пасажирку «Фіату». На місці події працювала поліція та співробітники ДСНС. Тіла загиблих з кабіни ВАЗу діставали з допомогою спеціального обладнання. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за ознаками статті про порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Дорогою до Одеси рейсовий автобус з 40 пасажирів влетів у вантажівку. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. ДТП сталося у четвер, 26 вересня, на кордоні Київської та Черкаської областей. Заповнений пасажирами рейсовий автобус врізався у вантажівку на трасі Київ-Одеса. У момент зіткнення у салоні автобуса, який прямував зі столиці до Одеси, було 38 людей. Жоден з пасажирів, на щастя, не отримав травм. У результаті зіткнення водія автобуса затиснуло в передній частині салону за кермом. Чоловіка вдалося звільнити лише з допомогою спеціального обладнання рятувальників. Йому знадобилася допомога лікарів. На місці події обставини ДТП з'ясовували правоохоронці. У Києві п'яний горе-дрифтер не впорався з керуванням, протаранив 3 авто і збив 2 людей. Про ДТП повідомляє інформатор. Аварія сталася у ніч на суботу, 28 вересня, на паркінгу одного з ТРЦ. Зазвичай тут ночами зустрічаються любителі дрифту, щоб показати свою майстерність. Один з них тієї ночі вирішив займатися екстремальним водінням не як усі на порожньому майданчику, а серед інших автомобілів і пішоходів. У результаті чоловік за кермом Volkswagen не впорався з керуванням, протаранив 3 інших автомобілі Opel, Toyota і Fiat і збив 2 людей. Пішоходів з важкими травмами госпіталізували. Винуватець аварії також потрапив до лікарні. Чоловіка побили розлючені свідки ДТП. За словами очевидців, водію менше 18 років. Він перебував у стані алкогольного сп'яніння. На місці події працювали патрульні, а також слідчо-оперативна група поліції. У Полтавській області в ДТП потрапили 4 автомобіля. 1 людина загинула, ще 1 у лікарні. Про це повідомляє регіональне управління національної поліції. Аварія сталася у п'ятницю, 27 вересня, на автодорозі Онишки-Маяківка. Близько 1:00 дня у ДТП потрапили одразу 4 автомобіля – ВАЗ, Hyundai і 2 Опеля. У результаті зіткнення на місці події від отриманих травм загинув водій автомобіля ВАЗ, житель Оржицького району. До лікарні з травмами госпіталізували пасажирку Hyundai. Причини і обставини події з'ясовують правоохоронці. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. Ну
що ж, нагадую для всіх, хто раптом хотів розраховуватися дріб'язковими монетами, що віднедавна одна, дві та п'ять копійок більше не ходять в Україні. Відсьогодні вони вилучаються із обігу, тож поспішайте здати їх до банку. До речі, ми сьогодні саме так і зробили, але про це дещо пізніше. Нині нагадаю, що підприємці спотворили чергову історичну пам'ятку Запоріжжя. І сьогодні, якщо всім нам пощастить, до нас завітає виконуючий обов'язки головного архітектора нашого міста та дасть нам відповідь на питання доколі, яке нас всіх давно хвилює. В районі зупинки Україна встановили металеву огорожу, аби пішоходи не пробігали проспект. Знову ж таки, доколі у нас будуть всі в місті підкорюватися руху транспорту замість того, щоб робити місто зручним для пішоходів. Будемо намагатися знайти відповідь і на це питання. І працівники ДСНС врятували кошеня. Нарешті відчуй себе у Запоріжжі як у Плезантвілі. Все це та багато іншого, а також реакція користувачів соцмереж на ці новини далі в огляді соціальних мереж нашого міста. Підприємці спотворили чергову історичну пам'ятку у Запоріжжі. Ще одну архітектурну пам'ятку, унікальний будинок із майже сторічною історією, пофарбували у кричущий колір. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав відомий запорізький краєзнавець Роман Акбаш. За його словами, напередодні йому дорікав один із місцевих підприємців за критику вітрини магазину по проспекту Соборному. А вже сьогодні я бачив ось це. Шосте селище – те саме, яке представляло країну на всесвітніх виставках 1937 і 1939 років. На фото – рідкісний будинок з рожевого туфа. Нетипова для архітектури України гірська порода з вулканічних вивержень. Ця будівля, як і все шосте селище, претендує на місце у списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Лише за декілька годин під постом назбиралося безліч гнівних коментарів. Якій здоровій людині прийде в голову створити ось це? І який виродок дав на це дозвіл? Та що ж за беззаконня? У лихі 90-ті, мені здається, не так відверто вульгарно було. Те відчуття, коли обличчя твого міста перетворюють в потворні базарні ларьки в тупому псевдоєвропейському стилі. Деякі коментатори наголошували на відсутність загальних правил дотримання архітектурного стилю міста та писали про необхідність штрафів за паплюження архітектурної історії. Я особисто тільки за те, щоб заборонили це неподобство і хаос, особливо в районі соцміста і по всьому проспекту, але я розумію, що це не можна зробити виключно шляхом жорстких заборон, чітких правил і високих штрафів. Нагадаємо, проєкт шостого селища вважався еталоном містобудування в СРСР і має велику історичну цінність. В районі зупинки Україна встановили металеву огорожу, аби пішоходи не перебігали проспект. Нова металева огорожа з'явилася в районі зупинки Україна. За задумкою, вона має зменшити кількість ДТП, які часто трапляються через пішоходів, яким лінь спускатися у підземку, пише на своєму фейсбук-порталі «Заноза». Під постом розгорівся цілий скандал. Одні наголошували, що ніякі паркани не вгамують бажаючих зекономити час та екстремально пробігтися жвавим проспектом. Відчайдушні бабусі все одно стрибають через паркан. Потрібен електропаркан. Це вже було. Барани як бігали, так і будуть бігати. Треба ставити 4-метровий. Не зупинить. А от громадські активісти виступають категорично проти парканів, які заганяють пішоходів під землю. Мовляв, краще облаштувати наземні переходи, а не відгороджуватися. Чи не простіше облаштувати нормальний наземний перехід, ніж воювати з вітряками? Пише на своїй сторінці активіст Олександр Ралік. Його точку зору підтримав і Віктор Петрович. Мене так дивує, що люди захищають підземні переходи, розказують, що таке в Європі, що це безпека, що трафік і тому подібне, абсолютно не беручи до уваги банальну логіку і зручність. Підземний перехід незручно, неінклюзивно, немає такого в Європі в центрі міста. Працівники ДСНС врятували кошеня. У мережі з'явилося відео, як рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій, виїхавши на виклик, зняли з дерева маленьке налякане кошеня та передали його власниці. Коментатори не стримували захоплення таким зворушливим вчинком. Шляхетний вчинок справжніх мужиків, хочеться потиснути руку від душі. Я аж плачу, так шкода малюка, аж захрип.
Молодці, пишаюся нашими рятувальниками. До речі, завжди приїжджають в таких ситуаціях і не відмахуються. Проте деякі коментатори вважають, що рятувати котів – це не те, чим мають займатися рятівники. Раціональне використання ДСНС. Робити більше нічого, як котів рятувати. Тож шукайте зраду або перемогу. Активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді. Тому що генеральний партнер нашої програми – клініка Святого Миколая. Інноваційна багатопрофільна клініка пропонує тільки сучасне високотехнологічне лікування та співпрацює із найкращими – лікарями Запорізької області та України. Клініка Святого Миколая – це медицина, що творить дива. Ну, а тепер поговоримо про те, що відбувалося у Україні, власне. Дві жінки-прикордонниці вдарили та живцем закопали новонароджену дитину. У столиці хулігани розгромили садочок та підпалили його. Більше про події, які сколихнули Україну, дізнаєтеся в нашому огляді просто зараз. Жінки-прикордонниці вбили дитину. Така інформація з'явилася на фейсбук-сторінці Державного бюро розслідувань. За даними ДБР, прикордонниці-сестри. Одна з них народила дитину. Після народження навмисно не зав'язала пуповину. Вдарила новонароджену предметом по голові. Сестра породілі ще живе немовля, поклала у поліетиленовий пакет та закопала. Слідчі теруправління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Львові, повідомили про підозру у вбивстві новонародженої дитини двом жінкам, які служать у Львівському прикордонному загоні Західного територіального управління Державної прикордонної служби України. Мотиви вчиненого невідомі. Жінок взяли під варту без права внесення застави. Сестрам інкримінують вчинення умисного убивства малолітньої дитини, вчиненого за попередньою змовою групою осіб. Люди шоковані жорстокістю жінок, а деякі закликають до самосуду. Їх треба двох живцем закопати. Це не люди, це гірше тварин. Як трейлер якогось фільму жахів. Деякі коментатори підозрюють, що окрім сестер, у вбивстві замішаний ще й батько дитини. У коментарях припускають, що теж прикордонник. Без перевірки на батьківство прикордонних колег-кобелів злочин неможливо буде вважати розкритим. Влаштували погром у столичному садочку та підпалили його. Підозрюють двох підлітків. Їхні особи поки не встановлені. Наразі хлопців розшукує поліція. Більш детально ситуацію описала фейсбук-сторінка «Київоперативний». На камерах відеоспостереження виявили двох невідомих молодиків, котрі ходили біля центрального входу. Поліцейські виявили, що двері запасного входу зламані, а у кімнатах, де сталося загоряння, все перевернуто. Криміналісти вилучили з місця події недопалки та відбитки пальців, які, ймовірно, залишили зловмисники. Наразі тривають слідчі дії для встановлення причетних до події осіб. Загоряння загасили. Багато коментаторів закликали людей до самосуду, а в деяких виникли запитання до сторожа, який вчасно не помітив хуліганів. Тобто двоє встигли проникнути всередину, все там перевернути, курити там навіть, і сторож помітив, коли вже було загоряння. Із такими самосуд потрібно. Вони зазіхнули на дітей, інваліди на голову, горіти їм у пеклі. У коментарях люди запідозрили підлітків і ще в кількох злочинах, які трапилися неподалік тієї ночі, та доказів ніяких не знайшли. А сьогодні на території сусіднього садочка знайшли труп, і поліція з кінологами ходила з сусідніми будинками з фотографією двох підозрюваних хлопців. Схоже, що ці ж мерзотники після 662-го садочку залізли в сусідній. У ньому обійшлося без підпалу, але так само вчинило погром і перед тим, як пішли, відкрили воду. Затоплені кілька груп. Розтрощили метро. У столиці невідомий розбив вікно у вагоні метро. Фото виклала фейсбук-спільнота «Київоперативний». Особу хулігана не встановлено. Між Дарницею та Чернігівською якийсь дикун кинув каменюку у вікно вагона метро. Більшість коментаторів закликали до жорстокого самосуду над дебоширом. Спіймати і пороти прямісінько на станції метро «Дарниця». Спіймати і на рейки. Руки відрізати дебілам. Деякі люди впевнені, це проблема відсутності достатньої кількості камер по місту, а особливо на станціях метро. Повинні бути камери на всіх перонах із розпізнаванням облич. А потім якісь овочі кажуть, що не треба камери ставити та чіпувати паспорти, бо то порушує мою приватність. Це те, що обговорюють соцмережі сьогодні. Завтра буде більше. У
Отже, для всіх, хто приєднався ще не до нашої програми, нагадаю ще раз, генеральний партнер нашої програми – клініка Святого Миколая. Інноваційна багатопрофільна клініка пропонує тільки сучасне високотехнологічне лікування та співпрацює із найкращими лікарями Запорізької області та України. Клініка Святого Миколая – медицина, що творить дива. Ну а тепер поговоримо про те, що найбільше сколихнуло мешканців нашої області. По сходах на квадроциклі. Саме так розважається Мелітопольська мулиць на одній з алеї міста. Вода по стінах одну з енергодарських багатоповерхівок нещадно затопило, а в Бердянську відкрили проїзд по Західному проспекту. Як відреагували на це користувачі Facebook та Instagram, дізнаєтеся просто зараз із нашого огляду соціальних мереж області. Вода по стінах. Одну з енергодарських багатоповерхівок нещадно затопило. Відео підтопленого під'їзду опублікувала дописувачка Facebook спільноти «Громадський контроль міста Енергодар». Ребята, короче, это лесная 19, начиная с 9 этажа до 1 этажа все течет. У коментарях люди писали, що схожі потопи відбуваються не лише на вулиці Лісній. Аналогічно – Курчатова, 23. Це набережна, 4. Свої слова коментатори підкріплювали відеодоказами. 29 сентября. Дощ закінчився. От смотрим последствия. І поки більшість ділилася наболілим, висували причини затоплення під'їздів. Деякі зійшлися на тому, що будівлю, ймовірно, заливає через утворення дірок на даху багатоповерхівки. Якщо є можливість залізти на дах, то лізьте туди і дивіться, звідки тече. Пізніше жінка з'ясувала причину потопу. Уже лазили на дах, відрами вичерпували, пляшки в лівнівках і сміття. Світло вже є. У Бердянську відкрили проїзд по Західному проспекту. Відео нововідремонтованої дороги опублікували в інстапабліку «Бердянськ-24». Однак пізніше інформаційний ресурс про Бердянськ БІС в своєму інстапабліку уточнив, що проїзд відкрили у тестовому режимі, а згодом ремонт на Західному проспекті мають продовжити. Напередодні вихідних було відкрито рух на половину спуску Західного проспекту в тестовому режимі. Ремонт на спуску буде продовжено, пишуть журналісти порталу. Люди обурювалися відсутності офіційної інформації щодо реальної кількості плит, які потрібно замінити, і кількості плит, які замінили в результаті. Адже різні джерела подають різні дані, а тому людям здається це підозрілим і їх десь дурять. Дві плити нових тільки кинули, все інше – підсипка від сіву. Не міняють зрада, замінила ще більша зрада. Люди не задоволені ремонтом плит. Адже впевнені, це просто розпил бюджета, а не покращення. Що? Знову обдуриловка? Ну, 30 лямів ж потрібно освоювати. У Кушугумі завівся величезний павук. Відео монстра опублікувала Юлія Міценко у фейсбук-спільноті «Кушугум будь в курсі». Величезний павук на вулиці нашого селища. Що за вид? Він більше сірникової коробки. Під відео павука люди почали викладати фото своїх знахідок. Судячи з них, такі величезні членистоногі – не рідкість в наших краях. Такі знахідки не тільки у вас. До нас прямо в ліжко залізла. Я вчора бачив його у мене в огороді. Люди вирішили, що павуки на фото і на відео відносяться до роду тарантулів, отруйних членостоногих. І поки більшість коментаторів панікувала, решта заспокоювала. Мовляв, у тарантулах немає нічого страшного. Мовляв, час звикнути, що вони притаманні для Запорізької області. Це тарантул з дітками. В нашому регіоні вони постійно були. Люди, це ж тарантул. Ви в дитинстві не ловили їх на смолу на нитці? По сходах на квадроциклі. Так розважалась мелітопольська молодь на одній з алей міста. Відео екстремальної їзди опублікували в інстапабліку новини Мелітополя. Чимала дискусія розгорілася в іншому інстапабліку «Типовий Мелітополь». Люди неоднозначно поставилися до розваг молоді. І поки одні вбачали у їзді на алеї слави Другої світової війни наругу, інші захоплювались майстерністю екстремалів. Круто! Я покатався. Сьогодні вони кричать «Діди воювали», а завтра катаються по Алеї Слави на квадроциклі. А на 9 травня знову згадають про ветеранів. А чого? Зручно.
бачили в інтернеті яскраву рекламу про роботу чи швидкий займ? Та чи варто вірити таким оголошенням? Аферисти можуть обдурити вас, не виходячи із дому, за допомогою таких своїх сайтів. Яким саме чином вони це роблять? Як не стати жертвою шахрайства? Відповіді на усі ці питання дає наш власний кореспондент. І ви дізнаєтеся їх у свіжому випуску рубрики «Стоп афера». Інтернет – найкращий винахід 20-го століття. Кожен день ми отримуємо стільки інформації, скільки й не снилось нашим батькам. Однак з точки зору безпеки інтернет зовсім не ідеальний. І просто помилкова інформація в ньому – це ще квіточки. Найгірше те, що ви можете стати жертвою афери, просто натиснувши не на те посилання. Але цього можна уникнути. Як саме, сьогодні розповім вам я у рубриці «Стоп афера». Все почнеться просто. В інтернеті ви побачите яскраву рекламу якоїсь дуже вигідної послуги. І тільки-но перейдете за посиланням, афера розпочнеться. Афера номер один. Швидкий займ. Інколи бувають випадки, коли дуже потрібні гроші, до того ж велика сума. Але якою б не була потреба, ніколи не користуйтесь онлайн-займами. Це такі сайти, які нібито позичають вам гроші на картку під відсотки. Тобто пропонують взяти гроші в кредит. Ця система автоматизована або здійснена через переписку з реальними людьми і працює цілодобово. Інколи вона працює і в соціальних мережах. Здавалося б, що в цьому такого? А те, що з вас можуть зняти чималу комісію за переведення займу, а самого займу ви не отримаєте. Або ж займ ви все ж таки отримаєте і за тиждень втратите всі гроші з картки. Ну і третій варіант. Відсотки по кредиту можуть виявитись зовсім не такими, як було вказано в описі. І отримавши, наприклад, 10 тисяч гривень, ви повинні будете заплатити, скажімо, 200 тисяч гривень. Все тому, що такі займи не сертифіковані. Афера номер два. Робота для лінивих. Часто в інтернеті можна побачити рекламу якоїсь ідеальної роботи. Нічого конкретного в описі такої роботи не буде. Лише те, що вона вимагатиме, наприклад, всього 2 години вільного часу на день, всьому ви навчитесь за тиждень, а зарплатня буде в перший день роботи і становитиме мало не 10 тисяч гривень. Що ж це за робота така? Де висока зарплатня і майже нічого не треба робити, спитаєте ви. Це робота не для вас, а для аферистів, які на вас зароблятимуть мало не 10 тисяч гривень. Відповімо вам ми. Схема проста. Всі деталі вам обіцяють розповісти після того, як ви зареєструєтесь. А для цього вам треба на сайті внести деякі дані, наприклад, дані банківської картки, в тому числі пін-код та CVV-код. І як вас запевняють, потрібно це лише для того, щоб ви отримували на картку зарплатню. Та ви вже, напевно, здогадались, що так працює старий знайомий фішинг, про який ми вам вже неодноразово розповідали. Це коли з вас вимагають дані вашої банківської картки, і замість зарплатні ви навпаки втратите всі гроші з рахунку. Інший варіант. Вам запропонують надіслати фото деяких документів, перших сторінок паспорту та ідентифікаційного коду. Здавалося б, це потрібно для того, щоб оформити вас на роботу. Але ні. Це потрібно, щоб за допомогою ваших фото аферисти оформили на вас кредит. Запам'ятайте, що надсилати фото документів людям, яких ви навіть не бачили особисто – вірний шлях у тенета аферистів. Щоб не стати жертвою цих інтернет-афер, запам'ятайте декілька простих правил. По-перше, ніколи не ведіться на яскраву рекламу займу чи роботи з аж занадто вигідними умовами. У більшості випадків це афера. По-друге, якщо в описі послуги чи роботи нема нічого конкретного, крім заохочення, це ознака афери. По-третє, ніколи не надсилайте дані картки та документи людям, яких ви навіть в очі не бачили. Навряд ви отримаєте бажане, лиш влетите на велику суму грошей. По-четверте, просто запам'ятайте, що інтернет – середовище, де на кожному кроці можуть чатувати аферисти, навіть на сайтах, які виглядають бездоганно. Тож безкоштовний сир, як відомо, буває лише в мишоловці.
Насправді інтернетівських афер набагато більше. Ми відшукаємо їх усі і розкажемо, як не стати жертвою людей, які хочуть вас кинути. А після прогнозу погоди та випуску новин більше актуальної та цікавої інформації. Міняємо дріб'язок на купюри. Куди саме нести монети зі скарбнички? Розкаже Даша Катуніна у рубриці «Розумні покупки». Це та багато іншого сьогодні в ефірі ранкового. Ранкової програми, щоправда, після прогнозу погоди та новин. З самого ранку мобільна ремонтна бригада компанії «Вельтум» виїжджає на завдання. Їхня мета – усунути несправності сміттєвих баків, що розташовані по всьому місту. Там, де це можливо, роботи проводять на місці. На даний момент заміняємо колеса на нові цілі колеса, а ці побиті, розбиті лобода. І воно не крутиться. Висипались підшипники. Та приварені були колеса, зараз зрізали, зараз поставимо нові колеса. У випадку ж значних ушкоджень контейнер везуть до спеціального цеху. Тут їх ремонтують. З пошкоджених ємностей вирізають неушкоджені деталі. Тож з двох пластикових баків у підсумку виходить один. К сожалению, у нас часто случаи поджогов контейнеров. Ребята ремонтируют контейнера, по возможности заменяют сохранившиеся части, если что-то сохранилось. Очень часто у нас на контейнерах наші жителі скручують колеса. Не зменшується кількість підпалів сміттєвих баків. У цьому керівництво підприємства вбачає умисні дії вандалів. Ну, якраз от пластикові контейнери достатньо прочні, і треба сказати, що вони просто так самі не возгораються, а та куртка не возгорається. Тобто пластик достатньо рассчитан на це. Но тим не менше, якщо його не поджигати, і 10 років він може прослужити. З початку року невідомі підпалили 99 пластикових сміттєвих баків, ще 5 вкрали. Таким чином нанесли підприємству збитків на суму 936 тисяч гривень. Денис Кузнецов, Андрій Снісаренко, ТВ5. Ці іномарки вже від завтрашнього дня стануть головним атрибутом іспитів для запорізьких та мелітопольських курсантів. Саме на цих седанах майбутні водії здаватимуть екзамени з практичного водіння. Придбання нових автомобілів – це необхідність, тому що раніше, як ви знаєте, курсанти здавали іспити на старих так званих вітчизняних автомобілях, яким вже понад 15 років. І це було дуже трудно. Два авто залишаться у Запоріжжі, одне вирушить у Мелітополь. Приймати іспити у тамтешніх водіїв-початківців буде Іван Старков. Каже, нове авто прийшло на зміну старенькому сенсу, який потребував ремонту, тому впевнений, тепер якість здачі водіння підвищиться. Зараз буде легше, не так будуть нервувати іспитуємо, да і уставати ми не так будемо во время прийому іспитів, тому що Мелітопольський сервісний центр 2343, у нас там 5 районів ми обслуговуємо. І бувають випадки, коли там по дві групи здають і теоретичні, і практичні іспити, там 20-30 осіб на протягу дня, це ну, достатньо складно. До Запоріжжя таке оновлення автопарку відбулось лише у Києві. На сьогоднішній день Запорізька область – одна з перших, можна сказати, перша в Україні, яка благодаря сприянню місцевої влади і роботи регіонального сервісного центру знайшла можливість придбати нові автомобілі. Тільки місто Київ має такі автомобілі. Ми другі в Україні. Кожне авто обладнане системою відеофіксації, тому водіям-початківцям можна буде проаналізувати свої помилки. У кожного водія є куча питань. А я вроді там включив, не включив. А чому? Там подивилися, і все прозоро і відкрито. Тобто екзамінатор покаже, так, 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 ваші помилки, все, питань ніяких немає. Сам побачив, пішов тренуватися. Немає ніякої можливості десь там підхімічити і смуглювати. Тобто все прозоро і відкрито, як потребує на сьогоднішній день державний сервіс. Надання якісної послуги завжди потребує якісного підходу До цього сервісу. Тому оновлені іномарки, які на теперішній час підуть в наші підрозділи, підвищать якість надання сервісних центрах прийоми, здійснення прийомів іспитів у курсантів. І, я думаю, будуть задоволені. Лишень цими автомобілями не обмежиться. В оригінальному сервісному центрі кажуть, автопарк буде оновлюватись і надалі. Всього у нас 7 підрозділів, в тому ще 4 автомобілі. Це мінімально.
Ну, будемо намагатися придбати ще, щоб, допустимо, у Запоріжжі було по два таких автомобілі. Що город великий, треба чуть більше автомобілів. На черзі у нас Енергодар, Васильівка і Пологи. До кінця року, я думаю, вже і Енергодар, і Пологи мають змогу отримати нові автомобілі. Валерій Калайтан, Олександр Гоц, ТВ5. У Запоріжжі відгримів всеукраїнський фестиваль театрів лабораторій «ВІФЕСТ». Його ідея належить Запорізькому театру «ВІ» за підтримки Українського культурного фонду. Упродовж трьох днів на семи сценах міста запоріжці побачили найкращі експериментальні театральні прем'єри. У головній залі обласного краєзнавчого музею – танцювальний перформанс від харків'ян під назвою «Ляльки». Танцювальний спектакль, в общем-то, о людях, о судьбах. Ну, это образ кукол, это ну, не европейский образ, это образ именно из быта, что мы все как куклы, подвешенные на звездных нитях в пространстве. И мы идем сквозь это пространство, несем свою судьбу. У нас основной инструмент – это мова тела, який зрозуміють усі на планеті. Тому що ми всі люди. Пластична постановка від харківської лабораторії тілесних образів «Арт-тіло» чудово відображає тему фестивалю. Це творчий пошук та зміна уявлень про сучасний театр. Втім, після знайомства із Запоріжжям, кажуть акторки, їхня вистава отримала нові фарби. Вчора були на Хортиці, і ми в восторгі. Там такий ліс у вас шикарний. Це святое. Да, это такі міста, просто ми зарядились очень сильно. Так що тепер от зараз готові віддавати. Загалом у рамках фестивалю до Запоріжжя приїхало майже 30 колективів з усієї України. Головним завданням для акторів та режисерів було здивувати глядачів та експертів. І їм це вдалося, кажуть театральні любителі. А тому кожна вистава збирала повні зали. Я вважаю, що це для міста велике свято, свято для людей, бо де я була в цих приміщеннях, де відбувалися ці вистави, кругом аншлаг. Це говорить про те, що наше Запоріжжя, воно театральне, що люди мають потребу йти до мистецтва, дивитись вистави. І це ну, спрямовує і естетичні потреби і інтереси. Експерти фестивалю зазначають, цього року театри представили оригінальні постановки та нестандартні режисерські рішення. А познайомити з їхньою творчістю прийшло чимало молоді. Дивують новою формою, пошуком. Ну, це не класичний такий театр, як ми звикли. І дуже молоді багато. Це теж радує, що середній вік 22 роки, десь 23 роки. І з ними дуже цікаво спілкуватися, почути їх думку, як вони вважають, як повинен розвиватися театр у майбутньому. Тетяна Кучеренко, Костянтин Грушко, ТВ5. Вітаю всіх тих, хто щойно до нас приєднався. Нагадаю, сьогодні 1 жовтня, вівторок. Ви дивитеся ранкову програму, з вами я, її ведуча Анна Редько. А також нагадаю, що генеральний партнер нашої програми – клініка Святого Миколая. Максимально комфортні умови для перебування пацієнтів, онлайн-запис на прийом та повне дотримання вашої конфіденційності. Клініка Святого Миколая – медицина, що творить дива. Ну, а тепер поговоримо про найбільш резонансні аварії, що сталися протягом останньої доби. У моторошному ДТП під Запоріжжям загинули дві пенсіонерки. Один з автомобілів більше не підлягає ремонту. Дорогою до Одеси рейсовий автобус з чотирма десятками пасажирів влетів у вантажівку. У Києві п'яний горе-дрифтер не впорався із керуванням, протаранив три авто та збив двох людей. А у Полтавській області в ДТП потрапили чотири автомобілі. Одна людина загинула і ще одна в лікарні. Деталі цих кривавих аварій – далі в нашому огляді ДТП. У моторошному ДТП під Запоріжжям загинули дві пенсіонерки. Один з автомобілів не підлягає ремонту. Про страшну аварію повідомляють у місцевому управлінні поліції. ДТП сталося у суботу 28 вересня на трасі Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь. За попередню інформацію, 24-річний водій «Фіату» виїхав на смугу зустрічного руху та влетів у автомобіль ВАЗ-2102. У результаті аварії пасажирки ВАЗу, дві пенсіонерки, загинули на місці.
До лікарні з тілесними ушкодженнями госпіталізували водія цього легковика та 20-річну пасажирку «Фіату». На місці події працювала поліція та співробітники ДСНС. Тіла загиблих з кабіни ВАЗу діставали з допомогою спеціального обладнання. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за ознаками статті про порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. Дорогою до Одеси рейсовий автобус з 4 десятками пасажирів влетів у вантажівку. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. ДТП сталося у четвер, 26 вересня, на кордоні Київської та Черкаської областей. Заповнений пасажирами рейсовий автобус врізався у вантажівку на трасі Київ-Одеса. У момент зіткнення у салоні автобуса, який прямував зі столиці до Одеси, було 38 людей. Жоден з пасажирів, на щастя, не отримав травм. У результаті зіткнення водія автобуса затиснуло в передній частині салону за кермом. Чоловіка вдалося звільнити лише з допомогою спеціального обладнання рятувальників. Йому знадобилася допомога лікарів. На місці події обставини ДТП з'ясовували правоохоронці. У Києві п'яний горе-дрифтер не впорався з керуванням, протаранив 3 авто і збив 2 людей. Про ДТП повідомляє інформатор. Аварія сталася у ніч на суботу, 28 вересня, на паркінгу одного з ТРЦ. Зазвичай тут ночами зустрічаються любителі дрифту, щоб показати свою майстерність. Один з них тієї ночі вирішив займатися екстремальним водінням не як усі на порожньому майданчику, а серед інших автомобілів і пішоходів. У результаті чоловік за кермом Volkswagen не впорався з керуванням, протаранив 3 інших автомобілі – Opel, Toyota і Fiat – і збив 2 людей. Пішоходів з важкими травмами госпіталізували. Винуватець аварії також потрапив до лікарні. Чоловіка побили розлючені свідки ДТП. За словами очевидців, водію менше 18 років. Він перебував у стані алкогольного сп'яніння. На місці події працювали патрульні, а також слідчо-оперативна група поліції. У Полтавській області в ДТП потрапили 4 автомобіля. 1 людина загинула, ще 1 у лікарні. Про це повідомляє регіональне управління національної поліції. Аварія сталася у п'ятницю, 27 вересня, на автодорозі Онишки-Маяківка. Близько 1 години дня у ДТП потрапили одразу 4 автомобіля – ВАЗ, Hyundai і 2 Опеля. У результаті зіткнення на місці події від отриманих травм загинув водій автомобіля ВАЗ, житель Оржицького району. До лікарні з травмами госпіталізували пасажирку Hyundai. Причини і обставини події з'ясовують правоохоронці. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. А тепер поговоримо про те, що найбільше обурювало мешканців нашого міста. Підприємці спотворили чергову історичну пам'ятку у Запоріжжі. В районі зупинка «Україна» встановили металеву огорожу, аби пішоходи не перебігали проспект. А працівники ДСНС врятували кошеня. Що із цих новин найбільше викликало реакцію користувачів соцмереж і яку саме, дізнаєтесь просто зараз із нашого огляду. Підприємці спотворили чергову історичну пам'ятку у Запоріжжі. Ще одну архітектурну пам'ятку, унікальний будинок із майже 100-річною історією, пофарбували у кричущий колір. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав відомий запорізький краєзнавець Роман Акбаш. За його словами, напередодні йому дорікав один із місцевих підприємців за критику вітрини магазину по проспекту Соборному. А вже сьогодні я бачу ось це. 6-те селище – те саме, яке представляло країну на всесвітніх виставках 1937 і 1939 років. На фото – рідкісний будинок з рожевого туфа. Нетипова для архітектури України гірська порода з вулканічних вивержень. Ця будівля, як і все 6-те селище, претендує на місце у списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Лише за декілька годин під постом назбиралося безліч гнівних коментарів. Якій здоровій людині прийде в голову створити ось це? І який виродок дав на це дозвіл? Та що ж за беззаконня? У лихі 90-ті, мені здається, не так відверто вульгарно було.
Те відчуття, коли обличчя твого міста перетворюють в потворні базарні ларьки в тупому псевдоєвропейському стилі. Деякі коментатори наголошували на відсутність загальних правил дотримання архітектурного стилю міста та писали про необхідність штрафів за паплюження архітектурної історії. Я особисто тільки за те, щоб заборонили це неподобство і хаос, особливо в районі соцміста і по всьому проспекту, але я розумію, що це не можна зробити виключно шляхом жорстких заборон, чітких правил і високих штрафів. Нагадаємо, проєкт шостого селища вважався еталоном містобудування в СРСР і має велику історичну цінність. В районі зупинки «Україна» встановили металеву огорожу, аби пішоходи не перебігали проспект. Нова металева огорожа з'явилася в районі зупинки «Україна». За задумкою, вона має зменшити кількість ДТП, які часто трапляються через пішоходів, яким лінь спускатися у підземку, пише на своєму фейсбук-порталі «Заноза». Під постом розгорівся цілий скандал. Одні наголошували, що ніякі паркани не вгамують бажаючих зекономити час та екстремально пробігтися жвавим проспектом. Відчайдушні бабусі все одно стрибають через паркан. Потрібен електропаркан. Це вже було. Барани як бігали, так і будуть бігати. Треба ставити 4-метровий. Не зупинить. А от громадські активісти виступають категорично проти парканів, які заганяють пішоходів під землю. Мовляв, краще облаштувати наземні переходи, а не відгороджуватися. Чи не простіше облаштувати нормальний наземний перехід, ніж воювати з вітряками? Пише на своїй сторінці активіст Олександр Ралік. Його точку зору підтримав і Віктор Петрович. Мене так дивує, що люди захищають підземні переходи, розказують, що таке в Європі, що це безпека, що трафік і тому подібне, абсолютно не беручи до уваги банальну логіку і зручність. Підземний перехід незручно, неінклюзивно, немає такого в Європі в центрі міста. Працівники ДСНС врятували кошеня. У мережі з'явилося відео, як рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій, виїхавши на виклик, зняли з дерева маленьке налякане кошеня та передали його власниці. Коментатори не стримували захоплення таким зворушливим вчинком. Шляхетний вчинок справжніх мужиків. Хочеться потиснути руку від душі. Я аж плачу, так шкода малюка, аж захрип. Молодці, пишаюся нашими рятувальниками. До речі, завжди приїжджають в таких ситуаціях і не відмахуються. Проте деякі коментатори вважають, що рятувати котів – це не те, чим мають займатися рятівники. Раціональне використання ДСНС. Робити більше нічого, як котів рятувати. Тож шукайте зраду або перемогу. Активно поширюйте та коментуйте пости, а ми покажемо їх у нашому огляді. Ну що ж, коли нарешті вулиці нашого міста перестануть нагадувати Шанхай або ярмарок? Коли історичні будівлі нарешті перестануть фарбувати в усі кольори веселки? І що ж таке код міста Запоріжжя та куди його треба ввести, щоб він нарешті запрацював? Відповіді на усі ці питання отримаємо одразу після рекламної паузи в інтерв'ю з нашим наступним гостем. Ну що ж, цілих у нас 15 хвилин з вами, щоб відповідати на питання, куди ж треба вводити код міста, чи існує він взагалі десь, окрім як на сайтах чи на папері, і коли нарешті наше місто перестане нагадувати величезний рекламний буклет. І відповіді на усі ці питання десь наш сьогоднішній гість Павло Назаренко, заступник директора департаменту архітектури та містобудування Запорізької міської ради. Доброго ранку. Доброго. Дуже два тижні поспіль ми з колегами, а також усі користувачі соціальних мереж обговорюють найбільш кричущі вульгарні випадки самоуправства підприємців, які будинки в центрі міста, в історичному центрі, також ті, що мають якусь історичну цінність, фарбують кому як більше заманеться. Чи то в кольори ЛГБТ-прапору, чи то в кричущі жовті кольори і так далі. Хоча, як ми вже зауважили в наших сюжетах, всі вони мають начебто історичну цінність. Ну і в принципі для зовнішнього вигляду міста, яке начебто має код, ну це не дуже гарно. Так от, власне, що департамент архітектури та містобудування з цього приводу думає?
Ну, ви це обговорюєте 2 тижні, да, ми з цим стикаємося вже декілька років, там, я особисто працюю за 4-й рік, да, і це, це коїться відповідно, повсемесно, як то кажуть, російською і так далі. Тобто, відповідно, як, що з цим робити, да, це таке досить дискусійне питання, яке, взагалі... Нам вже гроші платять за те, щоб ви це обговорювали, а вам за те, щоб ви з цим боролися. Добре, да, безумовно, так, що значить боролися? Не боролися, да, тобто ми маємо суспільство, членами якого є і ті, хто живемо, і ми з вами, да, ті, хто критикуємо, і ті, хто веде там якусь підприємницьку діяльність. Але якщо ми раптом домовилися, що тепер наше місто має якось пристойно виглядати, там код якийсь вигадали, це ж означає, що ми маємо якось всіх привести до того єдиного знаменника, правда? Це таке питання, знаєте, більш не з галузі архітектури, з галузі також політології або соціології. Да, і нам треба зрозуміти ті умови, в яких ми з вами живемо, функціонуємо. Да, тобто в нас є певна навіть дискусія, або я б навіть сказав би конфлікт, так, між підприємцями, жителями міста, жителями цих довімівок, міською владою та представниками там активної частини громади, відповідно. Тобто, і у цій дискусії, не знаю наскільки коректно задавати мені ці питання, тому що я є стороною. Тому розумієте? Так, я є стороною конфлікту, причому стороною конфлікту зацікавлено. Да, також ми постійно з цим стикаємося, як з іншого боку, так і з другого боку. Тобто, відповідно. Давайте тоді від філософії ближче до теми. Чи можна зафарбовувати кому як подобається фасади історичних будинків? За законом не можна. Ні, не можна. Більш того, жодного дозволу на оці перефарбування, жодного дозволу на оці всі випадки, які ви бачили, які ви не бачили, які ми бачимо кожного разу, ми не надавали і не надамо. Так, якщо це незаконно, де тут місце для дискусії? Дайте мені закінчити, це ж дискусія, так? Тобто, жодних таких речей їх не було, і до чого ми приходимо? Ми приходимо до того, щоб то питання контролю та цього конфлікту і законодавчих якихось впливів, відповідно. Щодо дозволів, все, що ми там погоджували, ми цим всім, коли воно реалізується, ми цим хизуємось, так? Тобто ми відверто хизуємось, ми відверто там це постимо, там розганяємо таким чином, бо є така певна гордість за свої дії. Якщо чогось вдалося досягти еволюційним шляхом. Той магазин «Ярмарка» на проспекті не зовсім привід для хизування. Це дуже така стара історія з кримінальними провадженнями, там, судовими справами, причому яка там йдеться з 2014 року, там дуже цікавих таких моментів. І віз нині там, насамперед. Тобто це було таке реагування, тобто ті повноваження, які були у міської влади щодо вивізки, тобто міська влада їх реалізувала буквально за декілька днів, тому що це було, знаєте, як такий виклик, такий навіть не виклик, а я б таке сказав, інше якесь нецензурне слово, щоб це характеризувати. Тримайтеся, добро. Ні, я буду. Так, і от щодо дискусії, щодо філософських питань, що з цим робити. Я можу зараз довго розказувати про код міста, скажу коротко щодо його імплементації. Тобто, наразі ми прийняли, ми його розробили, до речі, 8 жовтня у Кракові на бієналі архітектурному будуть представляти наш код міста розробники, з ним там намагатися отримати. Він в фотошопі намальований, скажіть, будь ласка, який код міста буде представляти на бієналі? На бієналі представляють матеріали, які розроблені в Архікаді, у Корелдро та в Атлантисі. Тобто він намальований, це щодо фотошопу. Я зрозуміла. Тобто він ще не реалізований, він буде намальований. Так, це також до слова. Щодо його імплементації, розуміємо, ми наразі знаходимося у такому перепутті, де я дуже коротко про це скажу. Чому? Тобто, ще в минулому році був законопроект, який казав, що буде вам, тобто, відміниться деяка частина діючих нормативних актів і буде таке поняття, як місцеві правила забудови, тобто, і от якщо там почитати, що таке місцеві правила забудови, то ми розуміли, що ми оцей код міста так от взяли, і туди це буде його такою досить великою частиною. На жаль, законопроект у 2 читаннях пройшов, і у середині минулого року він так і завис. Зависи досі, там ми розуміємо все чому, досі до нього ніхто не повертався. Да? Так, то це одне. І тобто на той момент було розуміння, і зараз воно ще не зрозуміло. Або дочекатися законопроекту, виконати законні умови, або піти у іншу процедуру, яка теж розтягнеться на декілька місяців, а може і років щодо регуляторного акту. Іншими словами, немає жодного оперативного механізму реагування на незаконні забудови. Я правильно розумію? Якщо ми з вами кажемо про історичні ареали, історичні будівлі, то я зараз поясню, що ми робимо для того, щоб це реалізувати. Є такий еволюційний шлях, яким місто пішло, і ми намагаємося там вести якісь там просвітницькі бесіди, там до когось звертатися, приписи усілякі надавати.
і так далі. Є інший шлях, це репресійний шлях, до речі. Так, ну... Він мені дуже подобається, правда. Знаєте, ми часто говоримо... Вам подобається, я казав про дискусію, навіть такий конфлікт. І у бізнесу є такий один залізобетонний аргумент у цій дискусії. Ми сплачуємо податки. Так, ми теж я теж сплачую податки не для того, щоб жити в Шанхаї. З точки зору суспільства, економіки міста, цей аргумент більш ніж відомий. Да? І от ми повинні з вами розуміти, що у нас в Україні є така досить унікальна ситуація щодо власності на житло. Тобто 96% житла та нежитлових приміщень житла знаходиться у власності, у приватній власності. Тобто для всього світу, для Європи це достатньо нетипова ситуація. Тобто такого відсотку у приватній власності є тільки у пострадянських країнах. Тобто, якщо брати, наприклад, Барселону, то там більша частина житла, вона є у власності міської влади, муніципалітету. Я дуже рада, що ви згадали, до речі, Барселону. В таких суперечках ми часто наводимо у приклади якісь європейські країни. Чим вони відрізняються від нашої країни? Верховенством права. І, власне, там немає дискусії, наприклад, законна парковка. Це не предмет для дискусії. Це приїжджає машина, ставить такий каблучок на колесо, штраф у 1500 і все, жодної дискусії. Усі тут немає. Там незаконна забудова, приїжджає екскаватор, все це вилучає, штраф там в 2000 і все. І немає жодної дискусії. Є закон, є якісь методи для тих, хто його порушує. Давайте я не буду виходити поза межі компетенції щодо питання урахування фасадів. Це мені було досить цікаво і з цим я там для себе розбирався. Я в Барселоні просто не бачила ярмарки і усього іншого, що ми бачимо в Запоріжжі. Ще раз. Тобто більша частина нерухомості у центрі міста житлової – це взагалі одне з завдань міської влади – це розбудова житлової нерухомості та транспорту. Так? Тобто, якщо ми подивимося на нашу країну, в нас жодна, мабуть, місцева влада не будує житла. Ну, за деякими випадками, якщо це для малосоціально забезпечених, там, малосімейних або якесь державне партнерство там, для... Давайте не будемо в бік нікуди входити. Які особисто у вас, у вашого департаменту є важелі для того, щоб вплинути на зовнішній вигляд міста, давайте, окрім Coral-Draw? Цікаво, так. Да. Тобто, але повернемось до Барселони, так? Тобто, задоволення, відверто кажучи. Дивіться, да, більша частина нерухомості житлової у власності міста. Да? І прогнозуємо ситуацію. Да? Я як головний архітектор, там, ні, ніколи не буду, мабуть, але там можу помріяти. Як приходжу знати до міської влади і кажу, нам потрібно усе це, що тут люди наліпили, що це, тут магазини всі поналіпили, не нафарбували, зняти. Це привести до якогось виходу, і ми отримуємо там отакий потік туристів. Тобто, ну, що буде відбуватися, там, коїтись після цього, досить легко спрогнозувати. В нашій ситуації, да, так ми розуміємо, нам це все потрібно взяти, і що? Тобто, ми повинні до кожного власника звернутися, да, зробити якісь певні дії з ним, тобто, а це мова йде про десятки тисяч людей. Я прекрасно розумію, але ж я не пропоную закрити всі магазини. Тобто і в Барселоні, яку ви згадали, і в Жироні, де, власне, історичні 13 століття стоять замки, там всередині магазини. Так. Щоправда, зовні вони виглядають пристойно, ну, в межах коду міста, якщо він у них є. Що заважає вам зробити те саме з запорізьким бізнесом? От зверніть увагу, що вони у більшій частині випадків не є власниками цих приміщень. Я розумію. Психологія наших людей. Це моя приватна власність. Що хочу, то й роблю. Розумію. У мене є часто приходимо. Припустімо, у мене є машина, вона моя приватна власність, але це не дає мені права паркуватися там у вас на газоні або на місці для інвалідів. Ну, правда, безумовно. Є правила в місті. Безумовно, я кажу, це питання дискусії і ще сприйняття. Тобто, ну зверніть увагу, скільки років назад ми почали думати о тому, що в нас є якісь історичні там надбання, які треба. Я багато не зберігати. Років про це думаю. Я не знаю, як багато ви про це думаєте. Що таке багато років для вас, і що таке багато років для це міста? Це філософські питання. Давайте ближче до теми нашої розмови. Які у вас є важелі впливу на зовнішній вигляд нашого міста? Ну, якщо чи може департамент архітектури змусити підприємців перестати псувати історичні будівлі, чи ні? Ну, я буду зараз казати непопулярні речі. Якщо взяти наше повноваження згідно законодавства, згідно положення, згідно посадових, да, майже ніяких. Майже ніяких. Якщо брати повноваження міської ради, тобто, ну, що була така пропозиція, вона реалізується згідно законодавства створити відділ охорони культурної спадщини. Тобто його заклали ще у 2000 якомусь році, до цього часу його не створювали. Ну, у цьому році ми його розпочали створювати, там затвердили положення, господі, передбачили штатний розклад і так далі, і так далі. Воно створюється. Бюрократичні процедури дуже довгі якісь, вони, ну, такі достатньо. Ну, як всі процедури в нас. Тобто, ну, от наразі я буквально вчора ми спілкувалися на цю тематику, да, ну, я вже задавав собі питання і собі, там, і своїм підлеглим,
типу, ну коли він вже запрацює? Да? Тобто, коли ми його вже створимо, мене скажемо, теж питання, коли воно запрацює? Ти от окрема людина, яка є право штрафувати, тобто штрафи до юридичних осіб, вони достатньо вагомі. Тобто, ну такі є такий прогноз, ну, реалістичний. Да? Тому ми можемо такі соціалістичні прогнози давати, да? Ну, там, давайте, дня, да. Міста, лише так, до реальності. Реалістично, з нового року ми зможемо вже запрацюють люди. Тобто відділ є, штатний розклад є, нема ще людей. Тобто, відповідно, ну, ви знаєте, повинні провести конкурс, 30 днів чекати, 10 днів там чекати на оскарження і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, відповідно, з нового року вже воно запрацює. Може, навіть раніше, да? Але я так кажу досить песимістично, щоб ну, це було десь ближче до реальності. І тоді вже ну, прийдеться місту переходити від еволюційного шляху до якогось такого... Іншими словами, зараз нашим глядачам ми можемо пообіцяти, що ну, приблизно з нового року, 2020-го, да? 20-й же рік, я правильно його називаю? 2020-го року нарешті... Да, правильно, живе. Да, я маю все ж таки да, зауважити. З 2020-го року нарешті ви матимете право штрафувати підприємців, які псують зовнішній вигляд міста, вибиваються із коду міста Запоріжжя, і нарешті зовнішній вигляд міста буде наближатися до того коду, що намальований в CorelDRAW. Не тільки, підприємців. Не тільки підприємців і не тільки в CorelDRAW. І не тільки в CorelDRAW, ну це принципове питання. До речі, так розумію, от швиденько 20 секунд маю. Це стосуватиметься і мешканців, які, наприклад, навішують пластикові балкони, кондиціонери, і все таке красиве на історичних фасадах. Супер. Ну що ж, коли власне Запоріжжя стане схожим на Барселону, коли будемо порівнювати Рамблу та проспект Соборний, це питання дискусійне. На сьогодні взагалі багато дискусій було, але власне з 2020 року, як пообіцяв нам Павло Назаренко, заступник директора департаменту архітектури та містобудування Запорізької міськради, ну, принаймні, будемо починати робити перші кроки у цьому напрямку. Ну, а поки будемо стежити за тим, як мешканці нашого міста та, зокрема, підприємці, все ж таки згодні еволюціонувати та наближатися все ж таки до європейського способу мислення, а не лише до егоїстичного. Що буде далі в нашій програмі, дізнаєтеся за кілька секунд. Не перемикайтесь. Безпека на дорозі – безпека життя. Правило, яке кожен має вивчити змалечку. З початком нового навчального року питання дитячого травматизму на дорогах стає особливо актуальним. За даними управління патрульної поліції в Запорізькій області, спостерігається позитивна динаміка. Цьогоріч за участю дітей зафіксовано на 33% ДТП менше, ніж за той самий період 2018-го – 58 проти 87. Але це не привід розслаблятися. Питання безпеки дітей має вийти на новий рівень. У цьому переконаний житель Запоріжжя Віталій Безчасний. Він пропонує запровадити для першокласників міста предмет – основи правил дорожнього руху. В наше время діти учаться їздити на велосипеді намного раніше, ніж їх научать читати і писати в школі. Понимаете? А на дорогу вони виходять кожен день, і це дуже опасно, тим більше, учитывая таке дорожне движение в місті Запорожжя. Я кожен день моніторю новини міста Запорожжя, і статистика з участием школьників в ДТП, вона є, і її дуже багато. Свою пропозицію чоловік залишив на сайті електронних петицій Запоріжжя. Там окреслив основні розділи для вивчення правил дорожнього руху. Окремо автор зауважує, що предмет має бути факультативним. Дело в том, что факультатив – это даже не по желанию школьников, а по желанию родителей. И я уверен, что каждый родитель, когда провожает утром ребенка в школу, думает только об одном, чтобы с ним ничего не случилось на дороге, на пешеходных переходах и так далее и тому подобное. Поэтому я думаю, что все родители будут обеими руками «за». Поки петиція набирає голоси, ми подивимося, як запорізьких учнів навчають правилам дорожнього руху. Школа номер 41. Ми завітали до першачків. Посеред кабінету – імпровізована дорога з різними видами транспорту та позначками. Це один із уроків предмету «Я пізнаю світ», говорять про правила дорожнього руху. Ці темі присвячують до 10-15 годин на семестр. Так как сейчас приходят дети в первый класс маленькие, и мы учим их соблюдать правила дорожного движения буквально с первых же дней поступления в школу. Беседуем с родителями, рассказываем о безопасном пути в школу. В основном, конечно, это большой пример сами родители, когда своим примером показывают, насколько правильно нужно соблюдать правила дорожного движения. Для першокласників заняття мають ігровий характер, обов'язково з перевіркою знань. Найперші правила діти, здається, засвоїли. Тому що переходити на раз і може машина збити. І будуть дуже великі неприємності.
Если светофора нет, можно перейти на зебру и перейти. Это пешеходный. На желтый нужно приготовиться, а на зеленый идти. Закріпляти ці та інші знання треба щороку, запевняють педагоги. Так, наприклад, учні 5 класу повторюють вже відомі правила безпеки на дорозі. Ви ж знаєте, що їх поведіння, воно не завжди може бути предсказуемим. Тобто вони можуть абсолютно точно знати всі правила дорожнього движення, розказувати, на який світ світофора необхідно переходити. Але йдя рядом зі своїми друзями і під влиянням, скажімо, своїх друзів, можуть совершити совершенно неоправдані поступки. Тому повторяти треба, причому повторяти зі дня в день. Ну, що, собственно говоря, ми і робимо. Учні визнають, не раз були свідками порушень правила, інколи й самі забували про них. Вот красный свет, хоть и машин нет, но все равно нужно подождать, а люди вот бегут, перебегают дорогу на красный, все равно. Я шел, и когда мне надо было перейти дорогу, ну, без зебры, я смотрел по сторонам, пока нету машин, я перебегал. Это все равно опасно. Может, из-за угла машина появится. Саме тому треба регулярно повертатися до життєво важливих правил. І це передбачено шкільною програмою, запевняють у Департаменті освіти і науки міськради. Інваріантною частиною освітніх програм передбачено обов'язкове вивчення предмету «Основи здоров'я» в закладах освіти міста в перших 11 класах. І мета цього вивчення предмету – це і є, в тому числі, з правил дорожнього руху. У нас вперше Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради і Департаментом патрульної поліції 5 листопада 2018 року було підписано меморандум щодо співпраці з ними. Завдяки цьому з'явився проєкт «Школа і поліція». Мета його – збереження життя і здоров'я дітей, формування у них навичок безпечної поведінки на дорозі. Поліцейські, які пройшли відповідне навчання, в якості шкільних офіцерів відвідують навчальні заклади, проводячи лекції, бесіди і тренінги. В рамках цих заходів вони розповідають та тренують дітей наших навчальних закладів, як правильно поводитись на дорозі, як потрібно безпечно діставатися до школи та додому, як поводити себе в автомобілі та громадському транспорті та інші тренінги та заходи, присвячені безпеці дітей. Патрульні зазначають, така форма роботи встигла показати ефективність. До деяких дітей вже не в перший раз приїжджаємо і чуємо від них вже деякі історії про те, як наші тренінги та заняття допомогли їм залишатися в безпеці. Один з таких прикладів, коли ми приїхали до школи, дитина казала, що коли я пристебнувся, мій батько також пристебнувся, рухаючись у власному авто. Минулоріч у межах проєкту «Школа та поліція» було охоплено майже 12 тисяч учнів загальноосвітніх шкіл. До того ж, патрульні не оминають увагою вихованців дитсадків, адже профілактика дорожньо-транспортного травматизму має розпочинатися якомога раніше. Повторювати ці правила вони будуть і в першому класі, впродовж усього навчання в школі. Але вивчити – це одна справа. Головне – дотримуватися їх за будь-яких умов. Ну що ж, наша програма продовжується. Поговорили про те, що саме відбувалося у соціальному патрулі. Тепер нагадаємо, що, власне, із сьогоднішнього дня деякі монети повністю вилучають із обігу. Як саме їх обміняти та де, дізнавалася Даша Катуніна. За кілька секунд дізнаєтеся про це і ви у рубриці «Розумні покупки». Я часто розповідаю вам про те, як бути розумним покупцем. Але для покупок потрібні гроші, тому сьогодні про них. У цій банці майже 150 гривень. Витрачати їх у такому вигляді незручно, так ще й деякі продавці відмовляються приймати такі гроші. Аби дріб'язок не лежав вдома без діла, сьогодні спробую обміняти його на паперові купюри. Місія – обміняти дрібні монети на паперові. Ну, вам же теж знайоме те відчуття, коли повний гаманець важких грошей. Або просто коли знайшли копієчку, яка випала з кишені. Ну, або як я, наводили лад у квартирі та знайшли копієчку і поклали її у скарбничку. Або як я, у банку.
До речі, найближчим часом дрібні монети зовсім виведуть із обігу. Вже в жовтні копійки номіналом в 1, 2, 5 копійок почнуть виводити із обігу. Обміняти дріб'язок можна буде у будь-якому банку протягом 3 років. А от розрахуватись у магазині вже з 1 жовтня ви ними не зможете. Тому, якщо у вас також накопичилась неабияка кількість монет, раджу поспішити. А як позбутися дріб'язку? Із користю я розкажу. Крок перший. Порахуйте гроші. Для початку варто перерахувати усі дрібні гроші, аби тим, хто буде у вас їх приймати, було легше та швидше. Рахувати стільки грошей виявилося ой як непросто. Я нарахувала аж 133 гривні. Будьте уважні, серед дріб'язку можна знайти і незвичні монети. От, наприклад, мені пощастило знайти ось таку – 1 гривню з Володимиром Великим на реверсі. Та виявилося, що цінні такі монети лише 2008 року випуску. Ось такі монети вважаються зіпсованими. Просто так банк їх не приймає. Для обміну цих копійок вам треба писати заяву на дослідження таких монет. І тільки після цього вони вважатимуться дійсними. Як це зробити, вам розкажуть у банку. Крок другий. Спробуйте витратити гроші. Спершу я спробую витратити усі ці гроші. Хочу купити каву ось у цьому кіоску. А можна, будь ласка, каву? Тільки у мене дріб'язок, я не буду розраховуватись. Можна? А чому не можна? Продавати каву за дріб'язок у звичайних кіосках нам відмовляються, тому будемо пробувати міняти далі. До речі, за законом, до того, як монети не вийшли з обігу, продавець не має права не прийняти такі гроші. Якщо у вас небагато дріб'язку, витратьте його у супермаркеті. Там вам не відмовлять, ба більше, будуть вдячні за гроші для розміну. Крок третій. Поміняти гроші у банку. Якщо грошей у вас багатенько, то їх можна обміняти у банку. Процедура доволі проста. Беремо дріб'язок і сортуємо його. 1 копійка окремо, 2 копійки окремо, 5 копійок окремо і так далі. Так працівникам банку буде простіше і швидше їх рахувати. І йдемо в банк. На даний час із обігу виходять тільки монети 1, 2 і 5 копійочок. Але для того, аби вони не були важкими у кишенях та у гаманці, я вирішила здати усь. Якийсь час чекаємо, доки працівник банку перерахує ваші кошти, і через деякий час маємо паперові. З такими і у кіоску не відмовлять, та й щось істотне на них можна придбати. Аби гроші приносили користь, а не займали зайве місце в кишені й домі, користуйтесь дріб'язком із розумом. Пам'ятайте, монетами, що не вийшли із обороту, ви законно можете розраховуватись, і ніхто не має права вам відмовляти. Якщо грошей зібралось багато, ви завжди можете обміняти їх у будь-якому відділенні банку. Стежте за новинами Нацбанку України. Деякі гроші поступово виходять з обігу. Тепер моя 2-літрова банка дрібних грошей виглядає ось так, як справжні паперові гроші. Зробіть так і ви, аби зайвий дріб'язок не займав місце у гаманці або кишені. І пам'ятайте, копієчка гривню береже. А ціла банка копійочок, які назбиралися в нашій редакції, береже іще більше. Тож, не зволікайте, вже сьогодні можете віддати усі свої монетки та обміняти їх на купюри. Нагадую ще раз, від сьогодні копійка 2 та 5 вже вилучаються із обігу. Також нагадую, що зима близько, сьогодні перший день жовтня. Але це зовсім не причина забувати про красиві вбрання. Якщо вважаєте, що не можна поєднати щось тепле, красиве та звабливе одночасно, відправляйтеся до мережі магазинів «Маса». Саме там осіння колекція здатна вас потішити. Ну а якщо ніщо так не тішить вас, як улюбленці, наступна рубрика точно для вас. Китайський дворянин, саме так можна назвати цього собаку, ще агентом F із фільму про людей у чорному. Маленьке порося, адже ці собаки дуже кумедно хрюкають. Та все це, все ж у них є офіційна назва – це мопс. Усе про цю породу дізнаєтеся в наступному випуску «Мого улюбленця». Привіт усім! Це рубрика «Мій улюбленець», у якій я кожного разу знайомлю вас із різноманітними породами собак, котів та інших братів наших менших. Благородна собака, яку полюбляла китайська знать.
жвава та весела. Кращий друг людини. Але в мене особисто ця порода собак асоціюється із фільмом «Люди в чорному». Пам'ятаєте легендарне «Who let the dogs out?» Знайомтеся, сьогодні будемо спілкуватися із мопсами. Походження. Більшість дослідників вважають, що порода мопс зародилася за часів стародавнього Китаю. У ранніх китайських рукописах згадуються квадратні низькі собаки з короткою мордою. Перші згадки про прабатьків мопсів відносяться до 600 року до нашої ери. Причому в ті часи мопси вважалися мисливськими собаками. Пізніше Ло Цзе, а саме так їх називали китайці, були зведені до рангу культових і священних собак і мешкали в імператорському палаці. Чіткий малюнок зморшок на лобі Ло Цзе нагадував іерогліфи і вважався імператорським знаком. Ці собаки були привілейованими улюбленцями імператорської сім'ї. Вони ще вважалися мисливськими, але на полювання виїжджали лежачи на подушках на носилках у супроводі своїх слуг. За часів династії Сун мопсам присвоювалися вищі імператорські звання. В Європу цих собак привезли голландці в кінці 16 століття. Тоді в Англії почалася плідна селекційна робота, яка й і зумовила зовнішній вигляд сучасних мопсів. Стандарт породи. Мопси – собаки маленького розміру, навіть іграшкового, за даними КСУ. З ростом від 28 до 32 сантиметрів. Вага дорослої собаки досягає 7 кілограмів. Живуть від 13 до 15 років. Шерсть коротка, тонка, гладка, щільно прилегла, на дотик м'яка і ніжна. Забарвлення може бути кількох кольорів – жовтувато-паливий, сріблястий або чорний. Світлі забарвлення супроводжуються чорною маскою, затемненням на морді і вухах, на лобі у вигляді ромба – темні бородавки. Морда коротка, тупа, квадратна, явно позначені зморшки. Очі великі, круглі, виступаючі та темні. Великі очі мопса повинні бути посаджені досить широко, на одній лінії з носом. Характер. Мопс – добра та комунікабельна істота, любить пограти і повеселитися. І хоча вони не дуже активні собаки, більше схильні подрімати, періодично у них трапляються сплески активності. Особливо в молодості. Вони можуть бігати по дому і гратися, але, як правило, недовго. Люблячі, ніжні, не надто вибагливі собаки, мопси добре підходять як власникам без досвіду утримання собак, так і більш досвідченим власникам. Однак людям, у яких немає достатньо вільного часу для своїх домашніх тварин, краще не заводити мопсів. Спокійний темперамент і доброзичлива натура дозволяє собакам цієї породи бути чудовими вихованцями. До того ж, мопс ідеально підходить для утримання людей похилого віку, які просто хочуть мати відданого і спокійного друга. Догляд. Мопсу необхідні щоденні прогулянки не менше 2 разів на день. Інакше є шанс виростити шари з жиру, які будуть заважати і позначатися на здоров'ї собаки. Собака повинна іноді бігати без повідка. Рекомендуються пробіжки на сипучій поверхні, щоб збільшити навантаження і зчісувати кігті. У догляді мопс невибагливий. Щодня необхідно протирати шерсть жорсткою щіткою або ганчіркою. Очі тампоном звати, просоченим міцним чаєм. Регулярно чистити вуха. Особливо увагу при догляді приділіть складці над носом. Всі складки рекомендується протирати ватними дисками, змоченими в будь-якому дитячому лосьйоні без спирту. Купати мопса потрібно раз на 2-4 тижні. Після процедури витріть собаку рушником і просушіть феном. Тренування. Мопси вважаються досить розумними, і, як правило, вони люблять привертати до себе увагу господаря. Розмова з собакою, заняття з нею і похвала при виконанні команди принесуть псу непідробну радість. Але собака, як і будь-яка жива істота, може почати вирадувати або показувати свою впертість. Це не привід вважати свого улюбленця дурним, а себе невдалим дресирувальником. Просто навчання повинно проходити відповідно до певних правил, які вам пояснить кінолог вже на першому занятті. І ви зможете самостійно виховувати та дресирувати свого улюбленця без проблем. Ця порода собак підійде для недосвідчених власників, адже вони дуже веселі та дружні до кожного. Також ці собаки залюбки поваляються з вами на дивані або ж побігають на вулиці. Тож, якщо ви шукаєте для себе невибагливу породу собак, зверніть увагу на мопсів.
Вони – чемпіони, спортсмени, голівудські зірки. А ще вони прості – запоріжці, які жили поруч із нами. Запоріжці – неймовірні. Ми маємо про них знати, пам'ятати та пишатися. Сьогоднішня наша історія про легкоатлета, рекордсмена світу, запоріжця Володимира Ященка. Три рекорди за 10 хвилин. 18-річний запорізький стрибун у висоту Володимир Ященко змусив світ затамувати подих, коли на товариській зустрічі збірних СРСР і США підряд оновив світовий юніорський рекорд, кращий європейський показник і нарешті встановив рекорд світу. Тож 1977 року запоріжець був названий кращим спортсменом світу. Згодом ще кілька разів встановлював світові та європейські рекорди. Друзі згадують, Володимир на спір міг перестрибнути футбольні ворота, а найкращий результат Ященка на змаганнях – 2 метри 35 сантиметрів. Запоріжці – неймовірні. А я нагадую, що генеральний партнер нашої програми – клініка Святого Миколая. Отримати якісну діагностику та професійне лікування у комерційній клініці за державний кошт можливо. Бути здоровим з клінікою Святого Миколая легко. Клініка Святого Миколая – це медицина, що творить дива. Ну а за кілька секунд ви дізнаєтеся про те, що гроші – це те, без чого не може обходитися жодна людина. Але що саме цікаво пов'язане із грішми в різних країнах світу? Власне, відповідь на це питання в нашій рубриці «Топ-5» на ТВ5. І, до речі, нагадую, що саме з сьогоднішнього дня, з 1 жовтня, вилучаються з обігу такі копійки, як 1, 2 та 5. Їх можна обміняти у банках. Сьогодні в наших соцмережах побачите сюжет, як саме можна це зробити. Ну, а зараз увага на екрани «Топ-5» на ТВ5. Гроші – те, без чого ми не можемо прожити і дня. Однак що ми знаємо ще про них, окрім того, на що їх витрачати? Цікаві факти про гроші. Це корисно знати. Неймовірно, зубчастий обідок для монет почали робити, аби їх не підробляли. Ви звертали увагу на те, що обідок монети зубчастий. Звичайно, можна подумати, що це для прикраси, але ні. Це для фальшивомонетників, а вірніше для того, аби вони не змогли підробити монету. Адже в ті часи, коли монети виробляли із золота та срібла, деякі розумники обрізали краї монет, а зі стружки виплавляли нові монети. І аби ніхто не робив більше такого, вигадали робити обідок із ребристою поверхнею. Неймовірно, у Румунії випустили купюру на честь сонячного затемнення. Особливістю 2000 румунських лір є те, що ця банкнота має діру. Оскільки купюру випустили на честь сонячного затемнення, то вирішили покреативити та не намалювати на ній сонце, а зробити отвір, через який можна дивитися на сонячне затемнення. Тому в залежності від тла, на якому зроблено фото, ця банкнота має різний вигляд. Неймовірно, американський долар жодного разу не знецінювався. Здається, немає таких грошей, які б не знецінювалися. Але ні, американський долар в цьому питанні унікальний. Тому банкноти, які були випущені майже 2 століття тому, ще досі дійсні. Ними можна розплачуватися або міняти в банку на нові. Неймовірно, в Австралії банкноти пластикові. У 1988 році Австралія зробила великий прогрес – перейшла на пластикові гроші. Хто б що не казав, що технологія їхнього виробництва складніша та дорожча, однак вона себе виправдовує. По-перше, ці банкноти міцніші від паперових, вода чи бруд для них не страшні. А по-друге, їх дуже важко підробити. Неймовірно, знак американського долара з'явився ще задовго до появи самого долара.
Виявляється, один з найпопулярніших грошових знаків світу був безцеремонно вкрадений. Спочатку знак сучасного долара був знаком мексиканських песо, які з'явилися раніше від долара. А поки в Америці до 1861 року не було власної валюти, на її території якраз були поширені мексиканські песо. Однак американці все заперечують і кажуть, що знак походить від абревіатури, яка означає країну – United States. Топ-5 на ТВ5. Це корисно знати, адже буде, що обговорити під час перерви на роботі та розказати увечері вдома. Після прогнозу погоди та випуску новин ви дізнаєтеся більше актуальної, а головне цікавої інформації. Меліса Маккарті, Опра Вінфрі, Ребел Вілсон, хто б це не була, їх всіх обожнюють, незважаючи на зайві кілограми. Повні зірки, яким вдалося досягти успіху попри все, яким саме чином дізнаєтеся в нашому зірковому топі. Все це та багато іншого одразу після прогнозу погоди та випуску новин. Не перемикайтесь. З самого ранку мобільна ремонтна бригада компанії «Вельтум» виїжджає на завдання. Їхня мета – усунути несправності сміттєвих баків, що розташовані по всьому місту. Там, де це можливо, роботи проводять на місці. На даний момент заміняємо колеса на нові цілі колеса, а ці побиті, розбиті лобода. І воно не крутиться. Висипались підшипники. Та приварені були колеса, зараз зрізали, зараз поставимо нові колеса. У випадку ж значних ушкоджень контейнер везуть до спеціального цеху. Тут їх ремонтують. З пошкоджених ємностей вирізають неушкоджені деталі. Тож з двох пластикових баків у підсумку виходить один. К сожалению, у нас частые случаи поджогов контейнеров. Ребята ремонтируют контейнера, по возможности заменяют сохранившиеся части, если что-то сохранилось. Очень часто у нас на контейнерах наші жителі скручують колеса. Не зменшується кількість підпалів сміттєвих баків. У цьому керівництво підприємства вбачає умисні дії вандалів. Ну, якраз от пластикові контейнери достатньо прочні, і треба сказати, що вони просто так самі не возгораються, а та куртка не возгорається. Тобто пластик достатньо рассчитан на це. Но тим не менее, якщо його не поджигати, і 10 років він може прослужити. З початку року невідомі підпалили 99 пластикових сміттєвих баків, ще 5 вкрали. Таким чином нанесли підприємству збитків на суму 936 тисяч гривень. Денис Кузнецов, Андрій Снісаренко, ТВ5. Ці іномарки вже від завтрашнього дня стануть головним атрибутом іспитів для запорізьких та мелітопольських курсантів. Саме на цих седанах майбутні водії здаватимуть екзамени з практичного водіння. Придбання нових автомобілів – це необхідність, тому що раніше, як ви знаєте, курсанти здавали іспити на старих так званих вітчизняних автомобілях, яким вже понад 15 років. І це було дуже трудно. Два авто залишаться у Запоріжжі, одне вирушить у Мелітополь. Приймати іспити у тамтешніх водіїв-початківців буде Іван Старков. Каже, нове авто прийшло на зміну старенькому сенсу, який потребував ремонту, тому впевнений, тепер якість здачі водіння підвищиться. Зараз буде легше, не так будуть нервувати іспитуємо, да і уставати мені так будемо во время прийому іспитів, тому що Мелітопольський сервісний центр 2343, у нас там 5 районів ми обслуговуємо. І бувають випадки, коли там по дві групи здають і теоретичні, і практичні іспити, там 20-30 осіб на протягу дня, це ну, достатньо складно. До Запоріжжя таке оновлення автопарку відбулось лише у Києві. На сьогоднішній день Запорізька область одна з перших, можна сказати, перша в Україні, яка благодаря сприянню місцевої влади і роботи регіонального сервісного центру знайшла можливість придбати нові автомобілі. Тільки місто Київ має такі автомобілі. Ми другі в Україні. Кожне авто обладнане системою відеофіксації, тому водіям-початківцям можна буде проаналізувати свої помилки. У кожного водія є куча питань. А я вроді там включив, не включив. А чому? Там подивилися, і все прозоро і відкрито. Тобто екзамінатор покаже, так, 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 ваші помилки, все, питань ніяких немає. Сам побачив, пішов тренуватися. Немає ніякої можливості десь там підхімічити, смуглювати.
Тобто все прозоро і відкрите, як потребує на сьогоднішній день державний сервіс. Надання якісної послуги завжди потребує якісного підходу до цього сервісу. Тому оновлені іномарки, які на теперішній час підуть в наші підрозділи, підвищать якість надання сервісних центрах прийоми, здійснення прийомів іспитів у курсантів. І, я думаю, будуть задоволені. Лишень цими автомобілями не обмежиться. В оригінальному сервісному центрі кажуть, автопарк буде оновлюватись і надалі. Всього у нас 7 підрозділів, в тому ще 4 автомобілі. Це мінімально. Ну, будемо намагатися придбати ще, щоб, допустимо, у Запоріжжі було по 2 таких автомобілі. Що город великий, треба чуть більше автомобілів. На черзі у нас Енергодар, Васильівка і Пологи. До кінця року, я думаю, вже Енергодар і Пологи мають змогу отримати нові автомобілі. Валерій Калайтан, Олександр Гоц, ТВ5. У Запоріжжі відгримів всеукраїнський фестиваль театрів-лабораторій «ВІФЕСТ». Його ідея належить Запорізькому театру «ВІ» за підтримки Українського культурного фонду. Упродовж 3 днів на 7 сценах міста запоріжці побачили найкращі експериментальні театральні прем'єри. У головній залі обласного краєзнавчого музею – танцювальний перформанс від харків'ян під назвою «Ляльки». Танцювальний спектакль, в общем-то, о людях, о судьбах. Ну, это образ кукол, это не европейский образ, это образ именно из быта, что мы все как куклы, подвешенные на звездных нитях в пространстве. И мы идем сквозь это пространство, несем свою судьбу. У нас основной инструмент – это мова тела, який зрозуміють усі на планеті. Тому що ми всі люди. Пластична постановка від Харківської лабораторії тілесних образів «Арт-тіло» чудово відображає тему фестивалю. Це творчий пошук та зміна уявлень про сучасний театр. Втім, після знайомства із Запоріжжям, кажуть акторки, їхня вистава отримала нові фарби. Вчора були на Горбиці, і ми в восторгі. Там такий ліс у вас шикарний. Це святое. Да, такі міста, просто ми зарядились дуже сильно. Так що тепер от зараз готові віддавати. Загалом у рамках фестивалю до Запоріжжя приїхало майже 30 колективів з усієї України. Головним завданням для акторів та режисерів було здивувати глядачів та експертів. І їм це вдалося, кажуть театральні любителі. А тому кожна вистава збирала повні зали. Я вважаю, що це для міста велике свято, свято для людей, бо де я була в цих приміщеннях, де відбувалися ці вистави, кругом аншлаг. Це говорить про те, що наше Запоріжжя, воно театральне, що люди мають потребу йти до мистецтва, дивитись вистави. І це спрямовує і естетичні потреби і інтереси. Експерти фестивалю зазначають, цього року театри представили оригінальні постановки та нестандартні режисерські рішення. А познайомити з їхньою творчістю прийшло чимало молоді. Дивують новою формою, пошуком. Ну, це не класичний такий театр, як ми звикли. І дуже молоді багато. Це теж радує, що середній вік 22 роки, десь 23 роки. І з ними дуже цікаво спілкуватися, почути їх думку, як вони вважають, як повинен розвиватися театр у майбутньому. Тетяна Кучеренко, Костянтин Грушко, ТВ5. Доброго ранку всім, хто щойно до нас приєднався. Знаєте, ми вам заздримо, якщо ви тільки прокинулися у 8. І нагадуємо, що сьогодні 1 жовтня. Сьогодні вівторок, ви дивитеся ранкову програму. З вами я, її ведуча Анна Редько. Ну, а генеральний партнер нашої програми – це клініка Святого Миколая. Медичний заклад європейського рівня, де пацієнти отримують повний цикл медичного сервісу від консультацій та обстеження до високотехнологічних хірургічних операцій у разі потреби. Клініка Святого Миколая – це медицина, що творить дива. Опра Вінфрі, Адель, Меліса Маккарті. Їх всіх пов'язують дві речі – шалена популярність і зайва вага. Як не попри, власне, зайві кілограми, вони все одно стали всесвітньо відомими. І чи заважало їм це на початку? Відповіді на ці питання дізнаєтеся в наступному випуску нашого зіркового сюжету. Хто
Хтось дивиться на них з огидою, хтось з нерозумінням. А самі вони дивляться на себе із гордістю, перекладаючи долари із кубки на кубку і заїдаючи цю гордість шоколадкою. Зірки Голлівуду, яким начхати на стандарти краси. 5 вагомих зіркових історій на ТВ5. Історія Меліси Маккарті. Комедійній актрисі Мелісі Маккарті настільки байдуже, що думають про її вагу, що вона навіть знялася у головній ролі стрічки під назвою «Влови товстуху, якщо зможеш». Як ви розумієте, у ролі головної товстухи фільму. Іноді актриса, яка важить під 100 кг, худне. Якось вона навіть скинула 30 кілограмів. Але зазвичай її вага гуляє сама по собі і не заважає Мелісі жити і загрібати мільйони. Вона неодноразово ставала однією з найоплачуваних актрис Голлівуду. Історія Ребел Вілсон. Найчастіше актрисам важковаговикам дістаються комедійні ролі. Не оминула ця доля і Ребел Вілсон. Ви бачили її, наприклад, у фільмі «Ніч у музеї», «Секрет гробниці» або у стрічці «Ідеальний голос», де вона зіграла роль дівчинки на прізвисько «Товстуха Емі». Саме видатні форми, а важить зірка більше 100 кілограмів при зрості менше 160, зробили її впізнаваною і популярною. Можливо, в голові Ребел і з'являлися думки схуднути, але деякі продюсери погрожують розірвати контракт, якщо вона втратить бодай кіло. Історія Опри Вінфрі. Той випадок, коли спочатку заходить ім'я, а потім все інше. Ця жінка зробила неймовірне. Вона завоювала беззаперечну повагу не лише на телебаченні, а й в усьому світі без 90-60-90. І хоч маючи вагу у суспільстві, Опра може собі дозволити мати будь-яку вагу у житті, жінка неодноразово намагалася схуднути. І в результаті їй це вдалося. Назвати її тростинкою не можна, але те, що вона надихнула мільйони послідовників переглянути ставлення до свого здоров'я – це факт. Історія Тес Холідей. Її вік перевалив за 30, а вага – за 150. І саме їй належить негласний титул найгладкішої моделі у світі. Тес Холідей народилася у Місісіпі і все дитинство потерпала через свою вагу та мріяла вийти на подіум. Уже у 2015-му Тес підписала свій перший контракт із великим модельним агентством та навіть з'явилася на сторінках Vogue. І для цього їй не довелося худнути. Жінка активно виступає за ідеї бодіпозитиву, тобто закликає любити себе такою, якою ти є, до останнього грамчика. Тес гребе гроші обома руками і, здається, непогано почувається. Історія Адель. Коли ти добряче пухкенька дівчина, стати відомою на весь світ співачкою звучить як щось нереальне. Та Адель довела всім, що захопити і закохати може тільки один голос і байдуже скільки кілограмів у людині, якій цей голос належить. Співачка дуже пишається тим, що із зовсім неідеальними параметрами їй вдалося завоювати таку кількість прихильників. І саме так артистка відчуває, що дійсно цікава людям як особистість, а не просто красива лялечка, яка ще й співає. Їхнє життя цікавіше за кіно. І доки про них розповідають, вони залишаються зірками. 5 неймовірних зіркових історій щодня на ТВ5. Ну що ж, нагадаю усім нашим глядачам, що партнер нашої програми і стилю ведучих – це мережа магазинів «Маса». Хочете виглядати так само, як і ми, відправляєтеся туди, там уже на вас чекає осіння колекція. Ну а наша програма продовжується і після рекламної паузи розкажемо вам про те, що робити для того, щоб зберігати свої зуби здоровими. Ну а якщо раптом з цим уже не пощастило, будемо говорити про імпланти.
Ну що ж, як не покласти свої зуби на полицю? Як, власне, мати ті, якими можна пишатися, знає Артем Єфименко, хірург-імплантолог клініки Вітаден та розробник системи імплантів. І, власне, про імпланти сьогодні будемо говорити, що робити, якщо вже пізно, якщо зуби вже на полиці, а хочеться, щоб вони були тут, якось разом завжди з вами, щоб в склянку не доводилося нічого класти. Доброго ранку. Доброго ранку. У нас завжди, про зуби завжди смішно, тому що дорого. В якому віці, як ви гадаєте, можна ставити імплант? От ми просто поза кадром вже поспілкувалися, там з молодими людьми все зрозуміло. А що робити тим, хто, чий вік уже, як то кажуть, далеко за, і люди задаються питанням, а чи варте воно того, ну і з огляду на фінансовий бік справи, і з огляду на здоров'я? Ну, ізначально імпланти були придумані для людей, у которых отсутствуют зубы. А это уже, скажем так, люди пенсионного возраста, да, у которых отсутствие, полное отсутствие зубов. Для того, чтобы там установить 2 или 4 импланта и зафиксировать съемный протез. Конечно, это было еще в 1952 году. Это шведский ученый Бранемарк придумал эту систему фиксации этих протезов. Ну, наука пошла дальше, и на сегодняшний день мы имеем абсолютно идентичную замену своего зуба. Даже так скажу, что и специалисты, не то что не специалисты, да, а и специалисты, стоматологи не отличают разницы от своего зуба. Поэтому на моей личной практике был пациент, у которого была установка импланта в 92 года. Имплантация успешно прошла, мы ему установили 6 имплантов и сделали абсолютно несъемные зубы. Не нужно было на полыть их ложить. Пациент был доволен и, в принципе, мы его желание выполнили. А самый младший пациент, которому я устанавливал импланты, это был 13-летний парень, это был племянник моего ассистента. Куда зубы поделись в 13? Ну вот так случилось, что один зуб, там постоянный зуб, шестой нижний, был удален еще в таком вот... В нижнем виде. Да. 6-7 лет ему удалили, и зубные ряды начали сходиться, начались там изменения такие достаточно серьезные. Хотя в литературе, да, описываются там ситуации, когда там 18-21 год нужно устанавливать импланты. Мой ассистент об этом тоже знал, но мы пошли на этот шаг. И я вам даже больше скажу, что с практики, с помощью импланта мы вернули этому мальчику функцию жевания. И тем самым прекратили очень серьезные изменения самой челюсти. Іншими словами, вікових обмежень жодних немає. Ну, да. Ми з вами почали з так званої повної втрати зубів, от, з огляду на це питання. Наскільки я пам'ятаю, імпланти встановлюються по одному. Це не мостові конструкції, де там два зуби, на яких вся щелепа тримається. Власне, враховуючи це, скільки зубів одночасно можна встановити? Чи можна, наприклад, за один сеанс зробити всю щелепу? Можна за один сеанс зробити навіть не одну, а дві. Обидві? Да, обидві. Ж скільки? 20 щелепи. Годин буде сеанс тривати? Да, нет, это займет там 2-3 часа. Ну, обычно мы это проводим, если такое достаточно объемное вмешательство, под седацией. Это медикаментозный сон. Когда пациент спит, проснулся, говорит, а что, уже закончилось? Он обычно просыпается. И кусаться начинает. Да, обычно просыпается, когда уже в кабинете, там, меня, по крайней мере, хирурга нет, и он такой облегченно выдыхает, говорит, а что, еще не начинали даже? Очень удивительно так наблюдать за этим процессом пробуждения пациента после такого сна. Поэтому мы устанавливали и 12 имплантов, верхняя, нижняя челюсть, по 6 имплантов, и сразу пациент зубами уходил. После такой процедуры. Ну, один имплант там вообще устанавливать достаточно просто. А чи є якийсь період адаптації? Ну, наприклад, якщо у людини тривалий час не було усіх зубів або там багатьох зубів, а потім одразу йому встановили от повний комплект 32, чи доводиться йому звикати до цих нових зубів, там, говорити, кусатися, їсти і так далі? Знаєте, це з розряду, як на велосипеді їздити. Я не вмію їздити на велосипеді, тому завжди ця аналогія повз мене проходить. Ні. Ладно, тоді це все одно, як ходити. Да? Якщо посидіти, да, или там ездить же туда же, возвращаясь к велосипеду, все равно этот процесс, ну, не забыть. Да, теряются какие-то ощущения. Да, там место зубов, ввиду отсутствия
присутствие их занимает там щеки, язык, это пространство. И период адаптации он в любом случае будет. И как практика показывает, это до 2-3 недель это максимум при самых таких вот серьезных случаях. Это ну, а потім ми звикаємо, як власне, до своїх. Абсолютно, як свої зуби. Як довго вони будуть служити? Тобто, якщо ви вже вирішили продати нирку, щоб вставити зуби, то хочеться, щоб вони, як мінімум, вдома півнирки. Да. Півнирки не забирають, я зізнавалась. Так от, хочеться, щоб вони довго служили, ці зуби. Як довго, який в них термін придатності, так би мовити? У самого імпланта, це пожизненний, да, термін придатності у імпланта. Если имплант один раз установили, он должен служить пожизненно. Конечно, ситуации бывают разные, сразу скажу. Бывает, что через 8-10 лет пациент приходит и говорит, что-то там беспокоит. Но для того, чтобы этих ситуаций не было, нужно каждый год приходить к специалисту, который проводил эту процедуру, и проводить там... На профилактичный огляд. Совершенно верно. Там профосмотр, сделать банальный такой простой рентгеновский снимок, посмотреть, как себя чувствует кость, все ли в порядке, и провести гигиену. Да, убрать там налет гигиенический, который и в области зубов вызывает серьезные изменения. Убрать этот налет, и импланты могут служить пожизненно. До речі, парадоксальна історія. Зуби лікувати навіть дорожче, ніж, наприклад, ремонтувати машину. Але щодо машини, люди звичайно набагато більш уважні, частіше будять її на техогляд. Да, это вызывает какой-то, знаете, ну, у меня, как у специалиста, вызывает где-то такое глубокое ощущение... Непозбовну бентегу, обиду где-то, да, потому что действительно автомобиль всегда помнит, что там нужно масло заменить, да, там полгода прошло, надо отвезти, там, заменить детали, хоть они тоже дорогостоящие. Ми будемо ходити до вас. І нагадую, що вівторка спілкуємося із фахівцями клініки «Вітадент», говоримо про те, як зберегти зуби, або їх вилікувати. Далі у нас зіркові плітки, не перемикайтесь. Леся Нікітюк розповіла про свої шкідливі звички. Важко повірити, що дотепна та смілива Леся Нікітюк колись могла бути невпевненою в собі та тряслась, стоячи перед камерою. Зараз вона легко поставить на місце іронічного Сергія Притулу та впевнено виглядає в кадрі. Але далеко не одразу Нікітюк стала зірковою ведучою. Вона пройшла довгий і тернистий шлях до своєї мети. І от нарешті засяяла. Леся Нікітюк, згадуючи свій перший день на телебаченні, розповідає в першу чергу про невпевненість. Пам'ятаю, як тоді трусилися коліна, як передивлялася себе потім у повторі, щоб зрозуміти, як краще сісти наступного разу, як поставити ноги, куди подіти руки, зізналася ведуча. Ведуча зізнається, що робота в кадрі покращила не лише її професійні навички, але й допомогла позбутися шкідливих звичок. Нікітюк розповідає, що раніше мала звичку кожні 2 хвилини торкатися рукою носа, а ще почала помічати, що клишонога. Завдяки телебаченню вона змогла виявити і успішно позбутися своїх недоліків. Телебачення пішло мені на користь, сміється Леся. Помер легендарний продюсер «Сімпсонів» і «Ріка і Морті». Культовий продюсер Джоел Мендел помер у віці 54 років. Про це в понеділок повідомив один з американських журналів, посилаючись на заяву в телемережі, яка транслює «Ріка і Морті». Причина смерті продюсера не називається. Однак, за словами дружини продюсера Джоел Бестроп, він помер природною смертю. Всі ми в нашій телемережі спустошені передчасною смертю Джоеля Менделя. Джо був серцем сім'ї продюсерів «Ріка і Морті». Його фантастичного таланту і дотепності буде дуже не вистачати, йдеться в заяві телемережі. Відзначається, що Мендел пропрацював в індустрії 25 років. Мендел є 4-разовим володарем премії «Еммі». 3 з них він отримав за роботу над «Сімпсонами». В цілому він спродюсував 207 епізодів – найбільш тривалого серіалу в історії американського телебачення. 4-ту нагороду пан Мендел отримав рік тому, вже за роботу над «Ріком і Морті», до команди творців якого він приєднався в 2014 році. Кіт Харрінгтон вилікувався від алкоголізму, але забув, як посміхатися.
Відомий британський актор Кіт Харрінгтон, який прославився роллю Джона Сноу у серіалі «Гри престолів», вперше вийшов у світ після того, як влітку 2019 року пройшов лікування від алкогольної залежності у реабілітаційному центрі. 32-річний актор вийшов на червону доріжку премії «Еммі». Він одягнувся у червоний костюм і в цілому виглядав досить свіжо. Щоправда, фанати відзначили, що акторові дуже погано дається посмішка. Харрінгтона одразу ж оточили його колеги по легендарному серіалу, з якими він і проводив вечір. Варто відзначити, що «Гра престолів» отримала 13 статуеток «Еммі», в тому числі і в головній номінації «Найкращий драматичний серіал». Марк Руффало – це актор, якому точно не варто скаржитися на життя, а він все одно продовжує. Власне, як саме склалося життя цього актора, чим він став знаменитим, дізнаєтеся із нашого зіркового сюжету. Зірка стрічок «Ілюзія обману», «Дентист» та «Вічне сяйво чистого розуму» Марк Руффало – один з найуспішніших акторів сьогодення. Здається, його життю можна було б позаздрити, та ті, хто знають Марка особисто, так не вважають. А все тому, що чоловікові довелось пережити чимало важких життєвих випробувань, перш ніж стати знаменитим. Ба більше, вони не припинились навіть після цього. Вже з дитинства Марка почала випробовувати доля. Коли інші діти успішно вчили грамоту у школі, малий Марк страждав на дислексію – вроджену хворобу, яка заважає сприймати тексти, писати та запам'ятовувати інформацію. Це впливає на життя актора і сьогодні. Подейкують знімальній групі доводиться робити чимало дублів, лише через те, що Марк постійно забуває свої репліки. Колеги ставляться до цього з розумінням. А от в дитинстві Руффало щастило менше. Вчителі та однолітки постійно глузували над ним. Щоб не жебракувати, малому довелось рано почати працювати, адже родина жила вкрай бідно. Не дивно, що підлітком Марк неодноразово намагався накласти на себе руки. Єдине, що тримало його на цьому світі – величезне бажання стати актором. Так тривало роками. У 35 він все ще працював барменом та в тисячний раз тікав на чергові акторські проби. Однак його все одно не брали у кіно. Друзів у Руффало було мало. Дитячі травми давалися в знаки, і він не довіряв новим людям. Тривалий час майбутній актор мав кращого друга, який, як і він сам, страждав на дислексію. Та на відміну від Марка, який все намагався вкоротити собі віку, друг довів справу до кінця. Це шокувало Марка. Настільки, що він в черговий раз вирішив стрибнути з мосту, та знову зупинився. Бо просто зрозумів, що якщо він стрибне зараз, то нічого не залишить після себе. Ні дітей, ні спадку, ні жодної пам'яті. Здавалося б, навіть вищі сили були готові до смерті Руффало. Щойно він зібрався зійти з виступу, як подув сильний вітер, і Марк ледь не впав. В нього з'являється хронічна депресія. Поруч жодної близької людини, щоб допомогти. Всі або померли, або байдужі. Руффало перестає виходити з дому тижнями і відповідати на дзвінки. Майже повністю втрачає зв'язок з реальністю. Навіть вигадує уявного друга. Лише дивом ним вчасно зацікавились лікарі та допомогли вилікувати психічні розлади. Здавалося, чорна смуга минула. Життя Марка Руффало почало налагоджуватись. Його врешті беруть у кіно, він досягає успіху, одружується з коханою дівчиною та стає батьком трьох дітлахів. Та якось актор побачив сон про те, що він хворий на рак. Марк прокинувся та чимдуж побіг до лікарні. Сон виявився віщим. У актора виявили рак головного мозку. Пухлину хоч і видалили, та через те, що вона знаходилась близько до вуха, зачіпала нерви. Актор майже оглух на одне вухо, а його обличчя наполовину паралізувало. За деякий час і це вилікували. Та не встиг актор прийти в себе, як у дім знову прийшла біда. Цього разу на себе наклав руки рідний брат Руффало. Сьогодні в житті актора нарешті біла смуга. Він номінувався на «Оскара» тричі. А завдяки супергеройським фільмам з його участю Марка знають всі покоління глядачів. І добре, бо мало хто зміг би виплутатись зі всього того, що пережив Марк Руффало. Нарешті він сміливо може заявити, що йому є для чого жити, а по собі він залишить не тільки нащадків, його пам'ятатиме увесь світ. Ось так
непомітно добігла кінця наша сьогоднішня програма. Нагадаю, що ви дивилися «Ранок 105». З вами була я, його ведуча, Анна Радько. І з вами, власне, буду до кінця цього тижня. А генеральний партнер нашої програми – це клініка Святого Миколая. Сучасний потужний медичний центр гарантує повний цикл медичних послуг, відсутність черг, простий та швидкий запис до найкращих лікарів. Клініка Святого Миколая – це медицина, що творить дива. Бажаю вам усього найкращого, гарного дня і чекаю вас завтра на каналі ТВ5 рівно о 6:30. Бувайте!